У Хусті вихідними відкрили новий супермаркет «Алма». Із самого ранку люди чекали на урочисте відкриття. Тут на клієнтів вже чекали помірні ціни, хороша якість та постійні акційні пропозиції. Сьогодні дуже багато планували чого. На даний час маємо по хімії, хороші акції, є примотки, є акційні позиції, але перелік позицій я не буду вас називати, є багато великий асортимент. Я думаю, покупці наші зможуть знайти весь асортимент в торговому залі. У супермаркеті «Алма» великий вибір не лише української продукції, а й європейської. Запашна випічка, свіже м'ясо та риба, відбірні овочі та фрукти. Хороше представлення овочів, фруктів і дуже широкий асортимент м'ясної продукції. Це індичка, говядина, телятина, так само. Проходять, шукають, бачать весь асортимент. Дуже хороший асортимент. Вибір великий, можна вибрати і все дуже, дуже гарно. Місце гарне, велике, місце вистачає, пройтись. Повибирати. І все це за відносно невеликими цінами. Моніторила особисто сама ринок, тому можу сказати, що ринок не є на даний час конкурентом. Ціни набагато нижчі, особливо це є м'ясна продукція і овочі, фрукти. Це є топ, я рахую, магазину, любого магазину. Ціни набагато нижчі. Ціни нормальні. Привет. Нормальні ціни. Рівень обслуговування працівниками закладу також приємно дивує місцевих. Все супер, обслуговування на касі добре все. Ми дістали дисконтну картку на знижку. Тут покупці можуть придбати товари для дому та школи, дитяче харчування та навіть знайдуть, чим порадувати домашніх улюбленців. А вибір дуже багатий вибір, дуже гарно. І, все поскладено, гарно. Супермаркет розташований у самому центрі міста, що неабияк тішить хустян. Чесно кажучи, воно знаходиться якби у серці міста, воно досить зручний супермаркет. Це дуже добре, дуже, що в центрі, зразу з роботи можна піти купити, що хочеться. Все можна купити. Як розповіла журналістам керуюча, з часом супермаркет планують розширити. Тим часом підтримуватимуть високий рівень обслуговування та радуватимуть клієнтів якісною продукцією і доступними цінами. Зараз ми плануємо взагалі розширення, буде ззаді торговий центр, це буде ще плюс дуже великий для нас, але це вже буде трошки потім, я думаю, ми ще зустрінемося, як буде відкриття нового торгового центру ззаді. Це вже буде взагалі об'єднане, красиво, все гарно, продумано, все для наших людей, для покупців, щоб приходили і відпочивали в нас.